З 1 листопада Київ у червоній зоні. Ресторани, спортзали, державні установи та торгові центри працюватимуть для вакцинованих. Таких у столиці майже 40%. Але що збираються робити решта 60% киян, ми зараз спробуємо з'ясувати. Моє мнение, эти все вакцины, они должны временем, да, как-то опробоваться. А сейчас вакцинируют одной, второй, третьей, и непонятно, что дальше с организмом будет. Как я недавно читал и смотрел видео многих врачей, что вот если, например, сделать вакцину, то по идее, то человек должен пару недель сидеть дома, потому что он будет уже автоматически разносчиком. И статистика показывает, что чем больше делает вакцин, тем больше людей болеет. Ну, они автоматически ходят, разносят вирус. Негативно. Почему? Потому что это эксперимент. В принципе, вакцинувати треба, але є багато людей, які мають хворобу, які не з тим не сумісні. Тому треба чітко, щоб доктор писав не то, що ні, йдіть вакцинуйтесь. Тому що щоб то було на користь. Я вакцинувалася. Наразі не збираюся вакцинуватися, але ставлюсь, ну, якось середньо, ще не определився. У мене неоднозначне відношення к этому. Я ще не вакцинована. Вот. Не можу сказати однозначно, я оттягиваю цей момент вакцинації. Тобто не знаю, як це однозначно впливає на організм людини, тому щось середнє. Вакцинацію ми зробили з чоловіком за кордоном. Там інші правила, ну, в принципі, я позитивно ставлюсь до вакцинації, тому що я чудово розумію, що на сьогоднішній день я іншого виходу не бачу. І особисто для себе, ну і загалом. Вся сім'я вакцинована, як тут, яке питання. Ну, дуже негативне ставлення до тих, хто не вакцинується. Тому що 16%, ну, мені здається, це вкрай низький рівень, по Європі це найнижчий рівень, навіть у Білорусі, можливо, більше. Люди стикаються з цим, коли знайомі у них у лікарні по 3 місяці, по 4 місяці, коли є смертельні випадки, на жаль, тоді йдуть, вакцинуються сім'ями. На сьогодні у Києві працює понад 200 центрів і пунктів вакцинації. Тобто кияни можуть вибрати і щепитися там, де їм зручно. Найбільший знаходиться в міжнародному виставковому центрі. І сьогодні там справжній ажіотаж. Дехто в черзі за вакцинацією вистояв 3 години. Вообще это безобразие. Проще всего объявить локдаун и не обеспечить людям доступ к вакцинации. Это же не только здесь. Это абсолютно во всех районах, во всех районных поликлиниках. По 4 этажа стоят очереди. Був запис на 11 годину, я простояла 2 години і о 1 сюди зайшла. Потім трошки посиділи і вакцинувалися. Ну, там дуже великий натовп біля входу. Там Коронавак, Файзер, Астразенека. Я Астразенекою вакцинувалась, і дуже велика кількість людей, натовп, нічого не організовано. Тому так, тому чекали довго. Вийшло так, що спочатку тих, хто другий раз приглашали, потім приглашали тих, хто не по записі, потім по записі, і все Файзер. А я так вийшло так, що я прямо попав в струю і довго, в принципі, не чекав. На сьогоднішній день приблизно у 2 рази збільшився поток пацієнтів, які бажають вакцинуватися. Робочий день, звичайно, збільшений, але вакцинуємо. Ну, сьогодні у нас робота так, як і зазвичай. Серйозних звернень у нас не було. Звісно, люди звертаються з різними запитаннями, але нічого, на щастя, сьогодні критичного такого не було. Звісно, ми людей заспокоюємо, пояснюємо, що вакцинуватися – це безпечно і потрібно. Щоб не боялися приходити повторно вакцинуватися. За даними Мінохорони здоров'я, понад 95% пацієнтів у реанімаціях не мають щеплення проти коронавірусу. Тож лікарі не втомлюються наголошувати – вакцинуватися потрібно, аби не опинитися у числі тих, кому знадобиться кисень або навіть ШВЛ. Ведемо статистику тих, що вакцинувалися. Дійсно, їх не більше 1-5% в різних регіонах по-різному, в різних закладах по-різному, але їх набагато менше, звичайно, і статистика ця абсолютно правдива, ніж тих людей, які не вакциновані. Чому не вакцинуються, не розумію.